Руслан Нерода показує коріння пшениці. Каже, вторинна коренева система цьогоріч почала розвиток всередині зими, що не властиво для південної зони. З однієї насінини виросло 5 стебел. Власний рекорд, каже Руслан, 12. Наша ціль, щоб в зиму пшениця входила розкущена, от така. Оце було б дуже-дуже-дуже добре. Але маємо те, що маємо. Маємо наразі в цьому році, тільки зараз, вже всередині березня, ми маємо таку пшеницю. Це непогано, але було б краще, якщо б вона зимувала отака. До того ж, в метровому шарі ґрунту не вистачає вологи. Та й взагалі найближчі 10 років зима буде такою ж теплою, як і цьогорічна, говорить професор Михайло Федорчук. Тож аграріям треба підбирати гібридні культури, які споживають менше вологи, та впроваджувати нові технології. Ми відходимо від оранки. Ми використовуємо культури, які використовуються як мульчуючі. А без цього нам при цих температурних змінах не обійтися. Не треба палити стерню, як ми сьогодні спостерігаємо, долучаючись до тих проблем, які є, ми ще долучаємося до них, самі робимо. А треба створювати такий шар із пожнивних рештків, який буде захищати наш ґрунт і рослини, які будуть рости на цьому ґрунту, культурні рослини сільськогосподарського призначення, від перегріву. Зараз, аби зберегти врожай, аграрії, пристосовуючись до кліматичних змін, сувають терміни підживлення. На сьогодні, по нашим даним, 70% зернових культур вже підживлено, 63% – це озимих ріпаків, також підживлено. Це дуже важливо. 2019 рік був врожайним, каже Віктор Твердой. Отримали більше 3 мільйонів тонн зерна. Цьогоріч посіяли на 20 гектарів більше з поправкою на кліматичні зміни. Будуть в травні дощі, будемо з зерновими культурами. Не буде дощів. Ви знаєте, навіть якщо дощі, потім різка спека, зерно спекається, і ми не отримуємо тої врожайності, на яку ми планували. Мороз восени та спека навесні. Саме це негативно впливає на врожайність. В гідрометцентрі кажуть, в березні 2020-го зафіксували рекордно теплі дні. Ми очікуємо сухе, холодне повітря, і зволоженість ґрунту буде ще тільки падати. Тобто нових дощів ми до 23-го числа не очікуємо. Ми очікуємо, що у квітні-травні, за попередніми розрахунками провідних світових центрів, що норма опадів станеться, але більша частина цих місяців будуть здаватися нам посушливими. Про негативні наслідки говорити зарано, каже аграрій Руслан Нерода. Катастрофічної ситуації на полях не простежується. В березні майже немає дощів. І якщо їх і не буде, то ми тоді тільки побачимо проблеми. А зараз, навпаки, тепла зима, вона вирівняла деякі помилки, які зробили ми. Хто пізно посіяв, у кого були нерозвинуті озимі, навпаки, за зиму підтягнулися і зараз виглядають в доброму стані. Тому ще зарано піднімати паніку, але дійсно всі напружені, бо нема дощів. Що стосується морозних ночей, які всередині березня триматимуться на Миколаївщині, на врожаї озимих це не позначиться. Але є ймовірність втратити частину врожаю фруктових дерев, винограду та соняшнику. Катерина Максименко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаївщина.